В Україні бум популярності народного мистецтва. Приміром, попит на навчання грі на бандурі шалений, а в Україні одна єдина спеціалізована вища школа кобзарства – Стрітівська. Її випускники і викладачі розповіли про свій улюблений інструмент і про нові тренди у кобзарському мистецтві. Це не я її обирав, а вона мене. Про свої інструменти учні школи кобзарського мистецтва говорять, наче про живих істот. Я не уявляю без нього життя, без цього інструменту. Я получаю цього, як то кажуть, на нашому кайф. Попри спокусу навчитися грати на більш комерційному молодіжному інструменті, Сергій все ж обрав бандуру. Свою першу витисав ще в 9 років. Пошук підхожої верби разом з наставником був цілим ритуалом. І ми їздили за місто, спилювали верби, розколювали це все, привозили деревину таку, як сам за ростом. Попри всі спокуси, я залишаюсь з бандурою. В руках Івана старовинний інструмент звучить, як важка електронна музика. Гра на електробандурі – новий молодіжний тренд. За електробандуристами просто полюють видатні українські рок-гурти. Іван каже, що в такий спосіб стародавнє мистецтво вийде на новий рівень розвитку. Я граю через комп'ютер, через систему міді-контролерів, там і купу педалей, купу дротів. Та граю електронщину. Буває, люту електронщину граю. І такі молодіжні тенденції в кобзарському мистецтві метрів, схоже, не дратують. Для кобзарського бандурного мистецтва це новий етап розвитку цього мистецтва. Це можна вже сьогодні констатувати, це нова епоха. Цікавість до наших джерел національних, вона збільшується і не тільки в музиці, це і в літературі, і в образотворчому мистецтві. Дівчат у Стрітівській школі кобзарського мистецтва не менш, ніж хлопців. Настя не може забути, як на неї ще в дитинстві справила враження історія масового знищення кобзарів та лірників у 30-ті роки. Моторшно, що там всіх кобзарів, які вони грали, там співали, прославляли Україну, і тут хотіли, так як знищили їх, можна сказати, знищили частину України. А коли так вони почали відновлюватися, Україна так почала за них відновлюватися. Існує легенда, що виготовити справжню бандуру можна лише з дерева, в яке вдарила блискавка. Хоч професіонали запевняють, головне в кобзарському мистецтві не деревина, а любов до України та прагнення досконалості. Ольга Клюєва, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер.